Доброго вечора в клубі медоїдів. Сьогодні у нас так по гарячим слідам буде розбір фільму «Конотопська відьма». Це український горор, який вийшов недавно зовсім. 22 серпня була прем'єра, але вже пройшло 9 днів, в принципі, достатньо часу для того, щоб його подивитися. І це фільм такий дуже цікавий, колоритний, тому що тут тема зачіпається війни з однієї сторони, з іншої містики. І, власне, сюжет крутиться навколо того, що відьма, яка до цього через те, що вона покохала чоловіка, вона відмовляється від своєї відьомської сутності і сили і хоче нормальне життя пожити з коханим чоловіком. Але починається війна, і його вбивають росіяни, і вона хоче помсти. І цей фільм він дуже добре описує якраз стан багатьох українців з однієї сторони, з іншої він багато в чому повчальний. І так, назва відомого твору, але немає вона насправді по факту ніякого зв'язку з цим твором, бо вона говорить про сучасні події. Це скоріше так хайпануло, як то кажуть, тому що Конотопська відьма, да, всі знають про Конотопську відьму, навіть якщо не пам'ятають, що було в цьому творі оригінальному, але це якби таке чисто українська тема. Це відьомство. І я для початку хочу сказати, що я вже дуже давно хотіла, щоб в Україні почали знімати фільми жахів, горори, таку на містичну тематику, тому що це наша тема. Так? Українці, вони дуже така містична нація, народ, у нас культура дуже містична, багато в чому. І у нас були спроби заходити в цей жанр, але дуже невдалі. І після декілька фільмів жахів і горорів було, але рейтинг, я не знаю який, можна сказати, майже нульовий, якщо так брати кінематографічні аспекти. І тому я особисто дуже чекала цього фільму, тому що мені хотілося побачити, що ми зняли нарешті. Тим більше тут сюжет, справді, він стосується війни і помсти, про сьогодення. І ще цікаво те, що це не один фільм, це готується цілий кіновсесвіт. Так? І теж цікавий момент, тому що фільми жахів – це такі фільми, які ми можемо заходити спокійно, Україна, я маю на увазі. Вони не потребують великих фінансів, але нам тут є що сказати. Тим більше є і у світі відомі, Всесвіт, наприклад, «Закляття», дуже успішний кіновсесвіт. І там якраз наша українка Віра Фарміга грає головну роль в оригінальних цих «Закляттях». Тому вийшов цей фільм, так, і так склалося, що ми майже одночасно всі його подивилися і вирішили сьогодні по гарячим слідам розглянути цей фільм, так, що він нам показує, чого він нас вчить. І тут я передаю слово Іллі Чедолумі, нашому історику. Будь ласка. Дякую, Таня. Вітаю всіх дорогих медоїдів, які вирішили приєднатися в цей суботній вечір до нас, на наш такий спонтанний в багатьох моментах кіноогляд. І фільм дійсно цікавий. Один мій хороший знайомий порекомендував мені таки піти, тому що коли я перший раз побачив трейлер, в мене були великі сумніви, тому що попередні досвіди містичних українських фільмів були дуже негативні. Мені вкрай не сподобалось. Один егрегор чого вартує, не к ночі будучи упомянутим і так далі. Це було одне з найбільших моїх розчарувань. І я вирішив піти подивитися. І в мене було двояке враження. Тобто загальне, це те, що я писав в пості в Фейсбуці, тобто загалом мені ідея фільму і жанр мені сподобався. Основна ідея, як на мене, полягає в тому, що це фільм в першу чергу для цивільних, для українців в тилу, і для яких за 2,5 роки вже накопилося оце нездатність дати пряму відповідь окупантам, агресорам на всі ці, на початку війни і на окупованих досі теренах, тобто на насилля, зґвалтування, вбивства, а зараз на більшій частині терен, тобто це регулярні обстріли, особливо там, де ближче до кордону і фронту. І фільм
дозволяє, скажімо так, сублімувати ці речі, помінявши ролі, коли, скажімо так, агресори, нападники, вони різко самі перетворюються на жертв, а жертви перетворюються на таких месників. Це досить такий, якби, старе кліше в кінематографії. Можна згадати безліч фільмів про, скажімо так, жінок, які починають мстити, або не тільки про жінок, але в даному випадку це ближче буде, які починають мстити за свою сім'ю, за своїх близьких чи за самих себе, і протягом всього фільму винищують. Тут вони вирішили додати, на мою думку, вдало містичний антураж. І ось весь фільм наповнений тим, як різним способом, досить кривавим, часто знищують цих окупантів. І мені сподобалось те, що з одного боку показано, що шлях до цього знищення, він поступово обезлюднює і знелюднює самого месника, точніше месницю в даному випадку. І дуже добре показано через оцю її, ну, вона її спочатку називає тіткою, але потім ми розуміємо, що це не тітка, тобто цю її подругу, скажімо так, яка її постійно як голос, так і розуму. І, ну, не будемо спойлерити, але прикінцева, скажімо так, якби розв'язка, вона показує, що вибір на користь життя краще, і що помсті є альтернативи. Ну і фактично там на сам кінець останнього з цих окупантів, ну, так, з ним стається теж погана річ, але вже в іншій сфері. І це з плюсів фільму. Я вважаю, що таких треба робити. І сама ідея, щоб показати темну сторону українства, це теж величезний плюс, тому що вона є, вона досить потужна, і на цій війні вона, скажімо так, ще більш розвинулась. Але нюанс в тому, що, скажімо так, от дві речі. Оце психологічний аспект, він мені дуже подобається, і околомістичний, і він дає великі плюси, але при цьому загалом якість фільму не дуже. От якщо вже так відверто і чесно сказати, вона, ну, як на мене, тобто посередня. Вона просто за рахунок оцієї своєї функції, як на мене, вона дає просто декілька балів вверх і робить фільм дуже добрим. Тому що насправді в фільмі з доброго тільки операторська робота. Ну, це не дивно, тому що всі ці роки незалежності ми постійно кліпали для шоу-бізнесу кліпи. Є дуже багато людей, які вміють добре робити операторську роботу, це правда. Навіть зачасту в найгірших фільмах ми завжди бачимо хорошу операторську роботу, і це є сценарій. Ну, тут фільм пощастило з жанром, тому що для такого жанру не сильно потрібен якийсь сценарій. З плюсів, дійсно, фільму, що діалоги місцями добрі, добре прописані. Ну, з великого мінусу це те, що, ну, як одна з моїх френдес в Фейсбуці написала, творці фільму полінувалися навіть просто походити по українських селах і попитати старших жінок. Тобто те, як зображена відьма, те, як зображені обряди в цьому фільмі, ну, це просто, якби, ну, як на мене, це, ну, викликає сміх. Так само, як костюм відьми, ось оцей от чорний, який якийсь ніби в Малефісенти, якби забрали, якби позичили на пару днів, і вона ходить з цим перевіряє. І окрема річ, з яку колись треба буде давати раду, вже, напевно, в Третій Республіці, от згадаємо сьогодні її, вже такий мем, це з мовами. Тому що законодавство просто зробило шах і мат творцям фільму, поставивши цю норму, що тільки 10% фільму може бути іноземною мовою. Вони привели до того, що творці фільму змушені були, ну, після 23-ї хвилини сказати, що з цього моменту окупанти будуть говорити українською мовою. І це викликає просто лютий дисонанс, тому що образи оцеї російської солдатні, вони дуже фактурні передані, і їхні діалоги на початку фільму дуже фактурні передані, і це дуже добре, але, ну, від середини фільму ти просто в шоці від того, що от всі ці, якби, ну, виродки, вони починають щебетати, як там філологині на першому курсі, і це просто, ну, створює якийсь дисонанс, що люди, які спілкуються українською мовою, вони творять такі жахливі речі, а ще більше дисонанс, що в перекінцевому, коли з'являються українські солдати, вони говорять на суржику.
Тобто, в чому тут була логіка і що вони хотіли? Чи це вони просто так тролили мовне питання творців фільму дуже тонко, чи що? Ну, не знаю. Але в будь-якому випадку це не проблема фільму, не проблема творців. Вони були поставлені в такі рамки. І останнє, я б хотів поговорити про, можливо, далі про символічну складову. Те, що Таня на початку казала, відьма передає свої сили для того, щоб жити просте життя. Тобто це та ж сама метафора оцього садка вишневого. Я хочу просто собі пожити, не чіпайте мене, я просто хочу собі спокійно щастя, мені все одно, що там далі відбувається. Я вже і під час Другої світової війни різні речі мали і так далі. Тепер я хочу просто спокійного життя. І тут виривається історія, виявляється, що спокійного життя як такого не буде. І це теж така метафора України. Ну і окреме питання, тобто, як там показано, чоловіки або дуже швидко вмирають, як головний герой, і оцей дід, який в селі, правда, красиво вмирають, намагаючись захистити. Або з'являються під кінець і навіть не хочуть розбиратись, що тут було. Тобто теж така річ, вони відходять кудись далеко, але це логічно, тому що, як я казав, цей фільм в першу чергу для цивільних і для того, щоб пропрацювати рану. Тому сильні, скажімо так, образи навіть жінок воєнних, які би там щось вбивали росіяни і захищали, вони би оцю функцію порушили. Тому там військових і захисників буде по самому мінімуму в фільмі. Ну і передаю нашій Тані психологині слово. Цікаво, що вона зараз додасть і розвине далі. Що ж тут додати, коли наш Ілля вже пройшовся майже по всіх аспектах, і психологічних, і молодець Ілля. Можна закінчувати, да? Так, можна прощатися, фільм класний, треба дивитися. Значить, що трішки добавлю. Фільм для цивільних, але він не просто для цивільних, фільм для жінок. Це цільова аудиторія, не чоловіки, тому чоловіки, як позитивний образ, показані дуже мало і тільки на початку фільму і на кінці. Це символічно, тому що це про жінку. Чому я дивилась, як фахівець, можна сказати, намагалася під час фільму не просто насолоджуватися процесом, а й аналізувати. Чому? Тому що жінки слабка, дуже вражена така частина населення, яка переживала і переживає великі жахи. І мені у фільмі сподобалося те, що показали всі оці жахи. Це були і окупація, це були і сцени насильства, це була і втрата коханої людини, тому що, і було прям, мені сподобалося, що оце прощання з цією людиною, коханою було показано, бо не всі жінки мають змогу, на жаль, прощатися зараз з загиблими чоловіками. І також дуже мені сподобалося що дитина, дитина я спойлерщик, в общем-то, це теж мені сподобалось. Чому? Тому що зараз дуже багато жінок народжують самостійно, тому що чоловіка або загинув, або зникли безвісти, або ще багато різних таких ось причин. Тобто це також частина нашого жіночого життя зараз. Також, що ще? Травма. Величезна травма, величезна колективна травма на фоні війни. І така величезна травма з таким великим обсягом постраждалих людей, вона не може бути опрацьована індивідуально. Просто не вистачить психологів, психотерапевтів, психіатрів. Навіть з урахуванням того, що скільки у нас іноземних фахівців зараз тут працює, допомагає, це дуже мало. І тому такі речі легше переживати через катарсис, через споглядання якогось фільму і через емоційне підключення, через емоційне оце переживання. Тому що ти як вам сказати, ти тримаєшся в собі, тому що така проблема в травмі є в тому, що травмована людина, вона не може говорити про травму. Тим паче, коли це, наприклад, зґвалтування.
Не кожна жінка навіть на протязі всього свого життя може сказати це, да? Що я там була якби зґвалтована чи побита, чи ще щось. Ну, травм може бути дуже багато таких. От. І жінка якби ці речі переживає у собі. Жінка з цим не ділиться через сором, і це також якби супровідна така як би сказати, така річ під час травми, да? І через якби стигматизацію суспільства, тому що суспільство не дуже приймає такі речі і не дуже якби реагує на них з розумінням. От. І тобто такі речі жінка може переживати під час споглядання такого фільму. Це дуже глибоко, це може бути дуже важко. Наприклад, у мене вийшло так, що я сьогодні на перегляді була з людиною, з близькою моєю людиною, яка була на війні і на дуже тяжкому напрямку. І так, це було важко дивитися, тому що багато таких сцен, яких людину тригерить. Єдине, що тут я скажу, що навіть я про це подумала, але ця людина озвучила. Сподобався той фактор, що фільм був такий містичний, якби казковий. Да? Тобто були такі елементи додавлені про відьмацтво, і це якби людину воно трошки тримало в цій реальності, і воно під час поглядання фільму воно не давало скатуватися повністю в цю травму, да? У свої власні переживання. Тобто людина могла дисоціюватися, тобто відсторонитися, тому що вона могла собі сказати, що це якби щось таке казкове, щось таке напівреальне. Так, там дуже багато оцих знайомих нам сцен з новин, і не тільки комусь з новин. Але є такий фактор міфологізації. Це, в принципі, те, що я можу сказати для початку, якби для затравки ефіру. Тетяно? Ну, давайте я продовжу вже тему тут Таніну скоріше. Ну, і те, що Ілля говорив по кінематографічній частинці трошки. Тому що, по-перше, цей фільм, він справді, скажімо так, народився на запит колективного підсвідомого України. Бо є справді велика частина українців, зокрема жінок, як Таня вже зазначила, які переживають або втрату коханого, або те, що він на війні. І в них оце бажання помсти є, так? Є ненависть, і це все тут зображено, якби нам показали справді через містичну частину, до чого призводить взагалі, в принципі, оці негативні почуття, так? І з однієї сторони вони допомагають людині побачити на екрані, і при цьому якби не асоціювати себе сильно, якраз через те, що тут типу як відьма, да? З іншої сторони, все-таки тут і повчальний елемент, тому що ця відьма, яка мстить, вона починає використовувати і чорну магію, і вона на ній теж негативно впливає. Так? Хоча ми там постараємося максимально не спойлерити, але зовсім нічого не спойлерити не можна, тому що тоді ми просто не зможемо розкрити, в чому взагалі сенс цього фільму. І фільм починається із такої дуже красивої такої картинки, романтичної, так, ця Олена, її звати, цю відьму, своїм коханим чоловіком, там в них все так романтично, там є дуже красива, до речі, еротична сцена, це теж можете прийти, подивитися. І справді у нас, до речі, в українському кінематографі це великі проблеми з еротичними сценами, тут дуже красиво зняли, так, але це все дуже швидко закінчується, тому що починається війна, і якраз ця сувора реальність приходить, так, і Олена з коханим своїм Андрієм, вони також хочуть виїхати, і вони якби спочатку їдуть там взагалі не зрозуміло куди, але Олена каже, поїхала до моєї тітки, яка також відьма, да, яка не тітка насправді. І вони стикаються з цими росіянами, їм вдається втікти, але у Андрія важке поранення, і він помирає, і Олена над ним прямо під час цього, і потім там вона вже йде, повертає собі силу і починає цю помсту. Так, і можна, наприклад, ще, до речі, трохи про цих росіян сказати, що в фільмі, тому що тут справді взяли такий шаблонний образ їх,
Але я думаю, що якраз правильно зробили, тому що вони там, їх багато, і вони якраз оці різні типи, оці росіян, яких і ми, власне, як ми їх бачимо, так? І там між ними самими постійно ці якісь конфлікти, там і расизм є, і те, як вони до України ставляться. Да, воно нібито такі, як Ілля написав, картонні, але для такого фільму якраз такі персонажі і потрібні, так? Це з однієї сторони. З іншої, от якраз по відьомській частині, ну тут я трохи повторю Іллю, бо справді це те, що мені не сподобалось, саме що от, цю містичну частину показали скоріше в такому стилі якихось діснеївських оцих фільмів, бо справді відьма нагадує якусь цю злу королеву реально. І ну, ці такі відьомські всі штуки, вони не зовсім українські, скажімо так, да? А в нас от культура ця магічна, навіть можна сказати, ну, багато всього є, що можна було б показати. Я, як людина, яка досить добре знайома з такими штуками, от, да, мені це теж не сподобалося, тому що якраз цього українського відьмацтва та відьомства не було. Да? Воно було якесь таке клішовано, там, голівудське, мабуть, да? Можна так сказати. І причому не дуже якби, якісно, що показано навіть з такої сторони. Але тут оця Олена, головна героїня, вона по суті, як навіть уособлює от саму от Україну, да, таку колективну Україну, ту, яка прагне помсти, і яка пускає оцю ненависть в себе і поступово знелюднюється, так? Бо вона, їй стає все гірше і гірше, і вона така стає кровожерлива, прямо, в прямому сенсі цього слова. І цим відображає вона якраз цю тіньову частину України, таку тіньову містично-садистську, так? Тому що вона там з самого початку говорить, що я помщуся, і я їх б'ю так по-особливому, щоб вони мучились. І вона це і влаштовує їм. Кожному з них це як таке катування ще, да? Вони не просто всі помирають, а поступовий ще психологічний сильний вплив, вони як трошки божеволюють, можна сказати. І там ще є, до речі, одна дівчина, власне, яка є жертвою зґвалтування їхньої. І там, коли цей епізод починається, коли вони заходять уже в хату і кажуть, що там я зразу зрозуміла, що цю дівчину звати Катерина. Бо ну, це не те, що спойлер, да? Тому що тут теж все-таки я не знаю, чи спеціально їй це ім'я дали, чи ні, ну так співпало, тому що у нас от образ жертви прив'язаний до цього імені завдяки Тарасу Шевченку, так і його відомій повісті. І тут от Катерина, ця Катя, стає жертвою цих росіян, так, зґвалтування, і там, да, це показано нам достатньо так яскраво, скажімо так. Але тут якби є теж такий елемент, що вона таки помстилася, да? Хоча вона теж якби ну, ненависті це все, але в її випадку тут абсолютно якби ніяких, скажімо, питань немає. І тут можна сказати, певний плюс в цьому теж є, тому що да, от Катерина як жертва, просто яка там просто страждає, це одне, а тут Катерина, яка все-таки взяла в руки зброю і своєму нападнику помстилася. В цьому плані навіть якийсь, можна сказати, певний плюс є. І відносно Олени, так, от в неї є її ця подруга, насправді, Явдоха, яку вона колись навчила відьомству, також врятувала, і вона голосом розуму тут виступає, да, і, як теж Ілля сказав, і вона, власне, їй в кінці кінців і допомагає. І Олена, коли вона от уже, скажімо так, під фінал, коли вона майже всіх їх знищила, їй дуже погано стає, і от якраз її зупинить змогло один момент, такий, я не хочу все-таки спойлерити, але він пов'язаний з життям, так, як, скажімо так, загадково, з життям, і в результаті Олену, скажімо так, рятує, ну, повертає на світлу сторону життя і любов. Так? І тут теж є певна для мене паралель із, от, ну я думаю, не знаю, чи всі чи не всі дивились мультфільм «Мавка»,
такий теж взята відома, якби нібито повість, але там своя історія, хоча там про минуле не пов'язано з теперішнім, ніяк з війною, але там теж є такий епізод, коли мавка хоче помститися, і вона у свою темну силу входить, потім її також повертає до світла любов. І отут я побачила паралелі, да, що все-таки з тіньової сторони повернуло оце почуття обох цих жінок, і все-таки для мене це, якби, скажімо, позитивний знак, що от наші творці, які знімають ці фільми, мультфільми, вони все одно розуміють, що все-таки потрібно ставити на світло. Да? Навіть якщо ти вже і опустився до якогось певного рівня, піддався цій ненависті, ти можеш повернутися. Головне – захотіти. І от мені все-таки сподобалось, так, фінал. От, і якраз з символічної точки зору і з психологічної, от коли людина, головна героїня, вона йде по цій темній стороні, багато проявляє знущань над росіянами, але вона все одно в результаті ставить на життя, на світло, на любов. І це якби позитивний для українців посил іде, тому що я насправді не була впевнена, як закінчиться фільм, і я переживала, що буде інший фінал. Тому що у нас такий запит в суспільстві, що якби там вона умовно всіх вбила і пішла далі, там, не знаю, вбивати далі, так, там би на ура сприйняли, так? Але наші творці все-таки розуміють, що потрібно давати людям якийсь позитив, не те, що позитив, а шлях вказувати на позитивний, на життя і на творіння, так я скажу, і на творчість. На світло все-таки потрібно ставити, попри весь біль, який пережила головна героїня, який переживає Україна і багато українок, українців. Тут показано, що це потрібно обирати життя. А що робити з нашими ворогами, тут теж показано, ними мають займатися ті люди, які, власне, працюють над цим, це наші військові. Так, далі я вже багато наговорила, далі передаю слово Іллі. Я би ще додав, продовжу те, що Таня казала, стосовно жіночих персонажів, дуже цікаво, хто Явдоха, тобто архетипічно. Явдоха – це Кайдашиха, але розвернута, тобто пророблена, якби на 180 градусів. Тобто Кайдашиха, коли вона архетип пророблений, тобто зі сварливого матріарха в родині, вона перетвориться саме в такого мудрого дорадника і голосу розуму. Це перше, тобто як вони пропрацювали образ старшої жінки. Друге, з Катериною, те, що Таня казала, там важливий момент, вона не просто мститься. Там добре видно в цій сцені, що вона спочатку якби проявляє милосердя, вона вирішує його не вбивати, розвертається, і тільки коли він потягнувся до зброї, тобто давши йому шанс, тобто простивши його, якби тільки тоді вона якби наносить удар, і вже якби тут вже як ти сам хочеш. Тобто вона не просто мстить, вона ще якби переступає через це. І це теж дуже сильне пропрацювання цього архетипу. І цікаво, стосовно російських солдат, дійсно дуже фактурно передано. Наприклад, той самий командир, який там має досвід з Сирії і так далі. І дуже добре воно показана логіка оцих перших тижнів. Те, про що казали, чому не дуже окей, якби насправді взагалі не окей, дозволяти грабувати там місцевих, вчинювати насильство, тому що те розпадається просто дисципліна в загоні. І це дуже добре видно по його загоні, які, на початку вони ще слухаються його наказів і так далі, чим далі, тим більше вже там ідуть проблеми. І цікава логіка, наприклад, один з солдатів вбиває старшу жінку, яка їхала на велосипеді, коли вона, власне, каже, я думала, що ви люди, а ви ведете себе як звірі, і він це не витримує, просто стріляє в неї. І це дуже добре показує цю логіку того, що вони творили в Бучі, там, в Ірпені, в багатьох інших містах, в Ізюмі.
так далі, і так далі. І цікаво, вони обігрують багато, те, що Таня казала, багато сюжетів, і типажі там різні цікаві, як, наприклад, ніби такий глибинний російський народ, оцей чоловік, який має жінку, сім'ю, здавалось би, якби як звичайний, звичайний середньостатистичний дядько, що з нього взяти. Він навіть там в участь у гвалтуванні не бере, бо каже, от у мене якби є там принципи, що я одружений туди-сюди, і розвертається, коли Катерину гвалтують, але при цьому якби це не міняє тої ролі, що він якби окупант, і він частина гвинтик цієї системи. Тобто він може там в якісь крайнощі не вдаватися. Інше цікаво, цей, що з позивним Бандос, тобто який, власне, головний рушій зґвалтування Катерини. Там дуже добра сцена пізніше, де він каже, пояснює свою мотивацію. Він каже за Катерину, та мені б така навіть у вісні не приснилася, якби, що там вже казати. Тобто, мені ж насправді нічого ніколи в житті би не світило, мені б така навіть і не приснилася. Тобто, він пояснює це. За молодого хлопця, з одного боку, це сюжетно логічно, тобто, по-перше, у молодих людей ще багажа злочинів і там якби і таких вчинків немає, як вже в старших. Хоча там по віку вони не сказати, щоб аж сильно так відрізняються, але видно, що це зовсім молодий хлопець. І через нього якби проводять, що він є більш адекватніший, тому що там в нього, як я зрозумів, ніби мама з цих околиць, навряд чи, що там мається на увазі, що в нього тато там десь під Конотопу. Я думаю, що там малось на увазі, що в нього мама десь звідки. І він навіть згадує цю книжку, якби «Конотопська відьма». Він каже, от колись навіть книжка була така автори фільму, якби прив'язку хоч якусь роблять, крім локацій. Те, що він молодий, тобто для мене це грає, українські походження, тут вони просто, я думаю, картон такий вклали. Але дуже фактурно це російський націоналіст, і ось там з Уфи, тобто цей татарин, теж така річ. Для картону це добре, але насправді ми знаємо, що більша частина російських ідейних націоналістів, вони для когось це може бути парадокс і несподіванка, але вони воюють на боці України, тому що ще, як писав Роман Шпорлюк, тобто російський імперський проект і російський національний проект, вони несумісні. Може бути або такий, або другий. І це, власне, причина, чому російських націоналістів сажали за Путіна швидше, ніж будь-яку іншу групу, ніж там лібералів, там опозицію і так далі, і так далі. Тому тут у фільмі є ось такі от нюанси, але загалом, як я кажу, те, про що казала Таня, тобто ця сублімація, психологічне пропрацювання архетипів, воно виводить фільм на великий плюс. Наскільки це буде цікаво дивитись комусь не з українців, я, чесно кажучи, не знаю. Я не берусь згадати, тому що тут є питання. Але для українців це однозначно, і особливо, як Таня каже, для українок, це однозначно вартісний фільм. І чим більше таких фільмів, тим краще буде, тому що ціньову сторону і сексуальності, і ось цей містики, помсти, її треба висвітлювати на екрані і зображати. Чим більше цього буде, тим менше цього буде, скажімо так, в нашому повсякденному житті і в нашому колективному підсвідомому. Тому я тільки вітаю вихід цього фільму, попри всі якісь нюанси. Так, тепер я по ходу, так? Значить, що мені було мало? Чого мені було мало? Мені було мало шляху оцього перетворення, значить, шляху оцього поглинання темряви, да? Тому що начебто вона, оця головна героїня, вона в архетипі мавки, да, з самого початку. Така от жінка природи, по ній видно, да, це все. І якби коли вона відчуває цю втрату, коли вона в такому гострому стресі, да, у неї така от гостра реакція на стресову ситуацію, якось це надто швидко мені це все відбулося. Знаєте, я розумію, чому було більшість уваги привернуто до тих от самих от сцен з помсти, з цих от сцен насилля, да, коли вона мстилася, і вона мстилася дуже жорстоко. Там вона нікого не жаліла. Але мені оцей перехід, він був якийсь
надто швидкий. Мені хотілося отут трошки якогось розвитку, да, як воно, і, тому що воно має поглинати поступово, це поступовий перехід. Отут, да. І що мені було трішки якось, у мене був певний дисонанс. Я розумію, якби на екрані знімальна група, да, ці всі, хто над фільмом працював, вони позначили, що за законом України має бути український, да, там певний відсоток дубляжу, і що такий от дисонанс, коли він наче ворог, він має говорити оцею от російською, да, він стоїть в російській формі, а говорить українською, і оця ж людина, яка зі мною була, вона каже, наче ти його от маєш ненавидіти, да? От якесь відчуття він тебе, от і те він робить, і це він робить, а тебе от щось зупиняє, ти от раз і гальмуєш, немає такого повноцінного вилиття, такого вираження оцих от негативних емоцій саме у глядача. Ну от у мене таке було, і от у людини, яка була зі мною, так? Вона каже, от тебе зупиняє те, що от він сидить і на українському там зайчик-пострибайчик, ну якось, ну це якби не про повноцінний, якби злиття, оце не про повноцінне каналізування оцих от негативних ефектів, яких у нас дуже багато. Тому що у нас люди такі фільми мають дивитися для того, щоб каналізувати оці всі негативні емоції, оце все, що воно у нас якби накоплюється, оце все воно безсилля, так? Тому що всі ці речі, які ми не пропрацьовуємо, які ми не випускаємо із себе, так, що ми не витягуємо, воно в нас закріплюється. І воно в нас навіть, це в психології називається психосоматика, воно потім ще й закріплюється в певних ділянках тіла, і це потім ще має якісь певні симптоми, як може бути і хвороба, і все на світі. Так? Тобто це серйозні речі, і їх треба якби пропрацьовувати, їх треба переживати принаймні. І от зупиняють, от такі моменти в фільмі зупиняють, вони не дають повноцінно пропрацювати. Оце, що мені якби не сподобалося на такому на рівні відчуття. Ну і в принципі, як психолога, то мені це також такий нюанс. Не дуже мені було комфортно в цьому плані. В інших таких сценах, в принципі, там все було, я ж кажу, все воно було типово, і все воно було розраховано на одне. На вилиття, на доставання із себе цього негативу, про який ми ж зараз супертолерантне суспільство, да, якщо людина якось там проявляє свої негативні емоції, то це не дуже воно вітається в суспільстві, хоча б є деякі способи, як це правильно треба робити, але це не вітається. І тому, я вважаю, що таких фільмів має бути іще більше. І ще мені хочеться, оскільки цей фільм, він жіночий, він і по сюжету це видно, да, і видно це по побудові міфу самого фільму, да? Тому що є оцей сюжет шляху героя, який він вважається чоловічим. Ну, він і є, по суті, чоловічим, тому що шлях героя – це шлях пошуку, шлях переживання, да? Шлях повернення. Жінка, вона не повинна, вона по своїй природі, вона не повинна проходити оцей шлях героя, вона не повинна робити оцього пошуку, тому що деякі вчені, науковці, вони вважають, що є така теорія, що те, що шукає чоловік, є в жінки всередині. І в цьому фільмі воно було показано. Да? В жінки було всередині оце відьмацтво, яким вона скористалася. Вона пройшла повністю свій шлях. Вона була і в тіньовій стороні, і вона повернулася до світлої сторони, але все це було в ній. Вона нікуди не йшла, вона нічого десь там, якісь там еліксири не шукала. Як була в неї така оця ж тітка, скажімо так, да? Вона відігравала таку собі роль наставниці, і вона якби якорила.
Да? Тобто вона весь час головну героїню вона от намагалася повернути, да? До цього, от, до звичайного, до простого, до мирного, до теплого, да? До людяності. От. Це якби також воно вписується в міф, хоч в один, хоч в другий. Тобто я ще споглядала от фільм з такої точки зору, і мені в цьому плані сподобалося, тому що я вважаю, для чоловіків іще знімуть отакі от фільми героїчні, де будуть показані чоловіки гарно, потужно, де вони будуть видозмінюватися. От, і ми будемо також проходити цей шлях рядом з ними як глядачі, будемо переживати з ними як глядачі. А от сьогодні ми от споглядали шлях отакий от жіночий. І мені це от, і я ж кажу, повторюся, мені це дуже сподобалося. Далі. Ну, я Таню тут теж підтримую, мені сподобалося, що це взагалі жіночий фільм, і я думаю, що все одно так чи інакше зараз жінки більше потребують такої от пропрацювання такого, да? Бо все-таки дуже багато чоловіків саме воюють, а жінки залишаються вдома, да? І втрачають або втрачають цих чоловіків, або переживають цю самотність і не знають, що там з ним відбувається. Тому це якраз дуже потрібний фільм. І я все-таки теж додам відносно цієї російської мови, якої всього 10%, тому що справді це абсолютно дурацький закон, уж вибачте, що я так кажу, бо як можна сприймати цей фільм нормально, коли реально вони переходять на таку чисту українську мову, і це типу наші вороги взагалі, да, які ведуть себе жахливо. Тому тут все-таки, я думаю, в новій оновленій там Україні, в Третій Республіці, чи як ми її назвемо, ми цей закон маємо відмінити все-таки. Тим більше фільмів про війну буде дуже багато. Їх, до речі, з 2014 року у нас багато було, але буде ще більше, і потрібно буде цю травму нашу колективно опрацьовувати, проживати. І якщо там всі росіяни будуть говорити українською мовою, да, там тільки на початку фільму можуть російською говорити, то як взагалі ми можемо цю травму прожити? Да? Тому що неможливо сприймати їх в повній мірі як такого ворога, коли вони от гарною українською мовою говорять, тим більше тут ще й той фактор, що українська, вона все-таки м'якша мова. Вона реально, навіть в грубій формі, вона звучить м'якше, ніж російська в грубій формі. Тому тут немає такого чіткого відділення від них, да, що це вони, а це ми. А в такій ситуації воно має бути. Щоб розуміти, це от агресор наш, ворог, да, той, хто нам боляче зробив, а це ми. Тут воно змиває, тому стосовно закону, ми, якби я ж кажу, будемо боротися за те, щоб його відмінили. І, можливо, все-таки люди і кінематографісти, які там зараз працюють, можливо, вони навіть після цього фільму якось, я не знаю, будуть щось, якісь подавати свої пропозиції. Це таке питання, да, закриємо вже його. Я от що хотіла сказати, що особисто для мене от в цьому фільмі, якщо так узагальнювати вже, я побачила два головних посили. От для українців посил якраз був, що ти можеш, звісно, піддатися своїй тіньовій частині і на якийсь час так дати нею керувати тобою, да, пустити цю ненависть і помсту, але все одно ти маєш повернутися до світла. Так, ти маєш обрати життя. Оце головний посил для українців. І є ще тут все-таки посил для росіян, на якому якраз і будується кампанія рекламна фільму, що не лізьте до нас, того, що ми вам наваляємо із особливою витонченістю, скажімо так. Тому так, от і це на цьому спекулюється, навіть я б сказала, тому що я от бачила коментарі, теж читала спеціально перед фільмом, що багато якраз людей приходять подивитися на оці от знущання над росіянами. І, в принципі, знову ж таки, якщо в людей є такий запит, то добре, що вони подивляться на це в фільмі. І їм це допомагає психологічно. Але я дуже сподіваюся, що вони все-таки висновки правильні зроблять з фільму і як головна героїня оберуть от життя. І своє життя, і своїх близьких. Тому що, якщо залишатися от в такому стані, ось цьому захоплений помстою і ненавистю, то воно не доведе до добра. Воно з'їдає людину вже, і тут якраз теж показано.
і чисто фізично вже вона починає страждати. Бо це, от навіть якщо ми абстрагуємося вже від містики, то от якщо дуже багато негативних емоцій таких людині, вони її теж з'їдають. І фізично боляче в якийсь момент починають робити. Ну, в мене поки все. Ну, в мене якби нових якихось ідей немає по фільму, тому щоб не розтягувати ефір, я лише додам дві такі речі стосовно шляху героя чоловічого, про який Таня згадувала, то ось незабаром в кінотеатрах буде фільм «Буча». Це, власне, якраз і буде, я думаю, такий собі еквівалент по відношенню до чоловіку шляху героя. Знов-таки теж не про солдата, а про людину якби в тилу, як вона дає собі раду. Тому цікаво буде, я думаю, на каналі Медоїдів порівняємо і ці фільми. А стосовно вже згаданого також Танею фільми про війну, які з 2014 року дійсно багато. Ось буквально декілька днів тому була 10-та річниця Іловайська, і в якості винятку з усього українського кінематографу зняли дуже непоганий, як на мене, фільм «Іловайськ. Батальйон Донбас», здається, 2018 року. Я його дуже рекомендую, тому що, ну, по-перше, там в фільмі брали участь реальні учасники, тобто цієї операції, дехто навіть сам себе зіграв в цьому фільмі. Інші люди, які навіть не були в Іловайську, але вони були в АТО ООС, тобто там навіть масовка в більшості це були ветерани, а не просто людей, яких на вулиці підібрали. Фільм зняли абсолютно без підтримки держави, і що найважливіше, там Іловайськ поданий не з точки зору жертв і трагедії, а українські війська показані як проактивні. І дуже цікава там історія взаємодії з місцевим населенням в самому місті Іловайську, яка знов-таки базована на документально засвідчених фактах. Тобто це практично більша частина, крім декількох сюжетних ліній фільму, це основано на реальних подіях. І для тих наших глядачів, які хочуть щось з українського кіно про війну, тобто це один з найкращих фільмів, який би міг порадити. Ну, а стосовно конотопської відьми, тобто нехай буде якомога більше нових відео. У мене все. Значить, що я скажу, якби як заключну частину, от, яка відьма без кішки. Значить, треба більше таких фільмів, треба якби окультурювати нашу от якби культуру, вводити культуру переживання таких от процесів, ритуалізацію наших таких от втрат, переживання оцих емоцій, тому що дуже величезна кількість людей травмованих психологічно, які пережили і переживають, і ще будуть переживати дуже складні етапи в своєму життю, і такі речі якби потрібно проживати. І як я сказала на початку, оскільки кількість велика, то це мають бути масштабні речі. Да? Це має бути кіно, це має бути театр, це має бути музика, література, це мають бути просто якісь статті, да? Якихось інтелектуалів, якісь обговорення. Тому я тільки за збільшення кількості таких фільмів. Нехай вони будуть ось такі, де ми щось будемо критикувати, де ми щось будемо хвалити, так? І де буде якась суспільна дискусія, де люди будуть залучатися до цього процесу не просто споглядання, да? А і до обговорення оцього всього. Нехай оця наша культура, вона оживає, і щоб ми вчилися спілкуватися, хоча б спочатку там про кіно, так, про якісь наші переживання, про якісь такі речі. Тому я якби буду чекати наступні фільми, будемо їх також обговорювати. Може в такому складі, може ще хтось буде до нас додаватися. Буде цікаво. І запрошую також наших глядачів до обговорення. Діліться своїми емоціями, діліться своїми враженнями, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. Ми маємо комунікувати, ми маємо обговорювати це все, ми маємо ділитися це все. Ми не повинні мовчати. Бо тоді ми не будемо розуміти один одного, ми будемо тільки розділятися. Травма, вона тягне нас у оце мовчання. Травма, вона мовчазна. Але вона парадоксальна тим, що травма вимагає обговорення.
травма вимагає розголошення, травма вимагає свідків. Тому давайте хоча б на такому рівні. Дякую. Так, і я вже буду завершальне слово говорити. Я, от як Ілля почав говорити про інші фільми, згадала от якраз про чоловічий шлях. Є фільм такий, теж я вважаю, досить непоганий. «Снайпер. Білий ворон» називається. Там Павло Алдошин головну роль зіграв. Він вийшов у 22-й ніби рік, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Восени це було, я ходила на нього. І там якраз історія реального чоловіка про війну в Донбасі, коли в Донбас прийшли теж росіяни, його дружину вагітну вбили. І він якраз іде, записується в добровольці, в результаті стає снайпером. Він от свою цю лють направляє теж на ворогів, завдяки от якраз тому, що він сам стає військовим і снайпером, який їх вбиває. Да? І на початку фільму там, точніше на момент того, коли фільм вийшов, то теж там говорять, що цей от чоловік, він із 22-го року теж воює. Тому я не знаю, що там зараз, але це теж, я вважаю, непоганий такий фільм, який може з кінематографічної точки зору теж, він там нехай посередній навіть з натяжкою, але от якщо подивитися на історію саме людини конкретної, причому реальної, так, це теж дуже хороший приклад того, як от людина переживає своє горе і куди вона направляє свою лють, так, цей чоловік. І тому його я теж пораджу подивитись, хто не бачив. І там головний герой, точніше актор, який зіграв головного героя Павло Алдошин, він теж воює з самого початку війни, і він сам з Херсонщини десь, наскільки я пам'ятаю, його місто рідне, по-моєму, досі під окупацією. Ну це я вже так, можливо, щось плутаю, але, по-моєму, ще й досі воно під окупацією. Тому для нього це теж як певною мірою особиста історія, хоча знімався фільм ще до 22-го року. І про Конотопську відьму, тут мені вже нема що додати, я тільки можу, скажімо так, висловити теж своє побажання, щоб було більше фільмів у нас і містичних, і немістичних, які допомагають пережити колективну травму, відрефлексувати і не тільки про цю війну, а загалом у нас історичних травм дуже багато і таких дуже глибоких, і нам потрібно розвивати кінематограф, і нехай, поки у нас там немає великих коштів, на жаль, у нашої держави, але є от фільми такі, от як «Конотопська відьма», чи як той же «Снайпер. Білий ворон», які не потребують великих бюджетів, але вони мають якби велику силу допомогти людям прожити це. Да? І тому я тільки буду чекати нових фільмів. І так само цей фільм «Буча», який в листопаді вийде, його показував трейлер перед цим «Конотопською відьмою». Тому я теж закликаю всіх, хто не ходив, будь ласка, сходіть на «Конотопську відьму» і на «Бучу», як вона вийде, тому що це підтримує і кінематограф, нашу культуру, всі, хто має змогу. Так? І взагалі це дуже чудово, що ми маємо змогу сходити в кінотеатр попри війну, попри ці всі нескінченні повітряні тривоги, але нам це вдається, що доказує нашу силу. І це все відбувається завдяки силам оборони України. У нас є збір під нашим відео, там на старлінки і на генератори, будь ласка, всі, хто можуть, задонатьте, скільки ви можете, 10, 20, 50, 100 гривень. Ці гроші дуже потрібні нашим військовим. Ви цим самим робите вклад в цю велику справу, так, у боротьбу з нашими ворогами. І в кого залишаться гроші ще, якщо ви маєте можливість, будь ласка, підписуйтесь на нас на спонсорство, тому що ми, як група ентузіастів, таких от активістів, можна навіть сказати, теж нам не зайвим буде якась така фінансова підтримка, бо це буде нас стимулювати, покращувати якість наших ефірів. І хто не має можливості, то пишіть коментарі, просто ваші враження про фільм, якщо ви його дивились. Якщо ви подивились наше відео і там, не бачачи фільмів, воно все одно наштовхнуло вас на якісь думки, теж пишіть, будь ласка, хто не згоден з чим, хто згоден, якісь побажання. Ми всі коментарі читаємо і завжди раді вашим фідбекам, тому що ми працюємо для вас. Так? І ставте лайки, поширюйте ці відео наше і це, і інше серед своїх друзів, знайомих. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Я бажаю всім тихої ночі і несіть мед.